Пісня дев'ятнадцята. Зречення гніву. В шатах шафранних еос із течії ріки океану, Встала, щоб світло своє безсмертним явити і смертним. До кораблів із гефестовим даром примчала фетіда. І любого сина знайшла, що простертий над тілом патрокла, тяжко ридав, а навколо слізьми умивались гіркими, товариші його, стала між ними в богинях присвітла, взявши Ахілла за руку, назвала і так говорила. Сину мій, мусимо тут. Ми лишити його, хоч обняті смутком тяжким, бо насамперед з волі богів він загинув. Ти ж од Гефеста прийми чудові оці обладунки, зброю, якої на плечах ніхто із людей не носив ще. Мовивши так, поклала вона це озброєння гарне. Перед Ахілом, воно аж дзвеніло, оздоблене пишно. Трепет пройняв мірмідонян, що на обладунок не сміли навіть дивитись і аж відсахнулись. Ахіл же, як глянув, гнів іще більший його охопив і полум'ям грізним з під похмурнілих повік, Ясні його блиснули очі. В руки узяв він, радіючи бога сяйливий дарунок, а, надивившись із радістю серця на дар цей коштовний, матері любій своїй, він слово промовив крилате. Матінко рідна моя, це озброєння справді від Бога. Витвір безсмертних це мужеві смертному так не зробити. Зараз же ним я озброюсь, але я страшенно боюся, щоб тим часом на тілі відважного сина Менойта, мухи, глибоко проникши до ран, заподіяних міддю, не наплодили черви і трупа, щоб не осквернили. Зникло із нього життя і почне розкладатися тіло. Відповідаючи, мовила так срібнонога Фетіда. Сину мій, хай твого серця подібні думки не турбують. Буду старанно сама відганять ярої осоружних мух, що трупи героїв, убитих у бою, поїдають. Навіть якби довелось йому протягом року лежати, тіло б незмінним весь час залишалося і стало б ще кращим. Ти ж невідкладно на збори скликай героїв ахейських, на Агамемно, на гніву зречись, керманиче, люду, потім до бою озбройся, мерщій і в одвагу вберися. Мовила так і силу завзяття у нього вдихнула. Потім Патроклові в ніздрі амброзію разом з Нектаром стала вливати по краплині, щоб тіло лишалось незмінним. Швидко подався морським узбережжям Ахіл Богосвітлий, голосно він покликав і будив героїв Ахейських. Навіть і ті, що весь час при своїх кораблях залишались і стерники, що правили твердо кермом корабельним, ключники, що в кораблях щоденно харчі роздавали, навіть вони поспішали на збори, дізнавшись, що в битву знову з'явився Ахіл, так довго її уникавши. Двоє, кульгаючи йшли, Арея, соратники вірні, син нездоланний Тідея, і з ним Одісей Богосвітлий. Йшли на списи, опираючись, ще бо їм рани боліли. Отже, на збори прийшовши, вряду вони сіли переднім, а на останку прийшов і володар мужів Агамемнон, терплячи рани болючі. Ратищем мідним в жорстокій битві тяжко поранив коон його, син Антенора. А як на збори уже усі позбирались Ахеї, став посередині й так, тоді мовив Ахіл прутконогий, Чи нам тріде обом, і тобі і мені стало краще з того, що ми через дівчину. Хоч із зажуреним серцем так розпалилися гнівом у зваді, що душу з'їдає. Хай би стрілою убила її в кораблі Артеміда, В день, як лірнес, зруйнувавши, узяв я ту дівчину в здобич. Мабуть, землі не ковтало б незмірної стільки ахеїв, впалих від рук ворогів. Поки в лютому гніві шарів'я. Гектору тільки й троянам був з того пожиток, а хеї Довго гадаю про нашу і ще пам'ятатимуть зваду. Тільки облишмо це згадувати, хоч і зажурені серцем, а корячись неминучості, дух свій приборкаймо в грудях, нині свій гнів припиняю. Не личить безкраю уперто гніватись непримиренно, а зараз до бою скоріше духу додай бадьорішого, довговолосим ахеям, щоб, із троянами, стрівшись, упевнити сміг'я чи й досі. Хочуть при наших вони кораблях ночувать. Сподіваюсь, той із них з радістю втомлені, схилить коліна, хто встигне. В битві жорстокій уникнути наших списів безпощадних. Так він сказав, і, почувши, що гнів припинив син Пелея духом могутній, зраділи всі мідноголінні Ахеї, став говорити до них володар мужів Агамемнон, з місця, де був, не виходячи сам на середину, з борю. Друзі герої Данаї, соратники бога арея. Тих, хто говорить, слід слухать уважно, їх мову не гоже перебивать, тож нелегко й, бувалому так говорити. Хто серед гомну й гаму людського щось може почути, чи Щось сказати, заглушить той шум і гучного промовця. Порозумітись хотів би я сином Пелея, ви ж пильно слухайте інші Аргеї, і всі на слова мої зважте. Часто Ахеї мені про зваду із ним говорили і докоряли не раз, але не моя то провина. Винів в тім Зевс і Мойра, і Ерінія в пітьмі блуденна, це ж бо вони на мій розум, засліплення дике наслали. В день той, коли від Ахіла я здобич забрав самовладно. Що міг зробити я? Божим усе підлягає велінням. Зевсова донька поважна, ата зловредна, що розум. Всім засліпляє, легкі в неї ноги і навіть не ходить. Ними вона по землі, по головах людських прямує й розум затемнює в них. І з нас одного вже впіймала, навіть із Зевса вона засліпила, хоча найсильніший, кажуть, він серед богів і людей Отже, навіть із Зевса, гера, хоч слабша. Підступною хитрістю ошукала, шукала в день той, коли настала пора пишно коцій алкмені, силу Геракла родити в увінчаних мурами фівах. Так, похваляючись, Зевс, до всіх тоді мовив безсмертних Слухайте слова мого, вічно суші богові й богині. Хочу сказати вам те, що в грудях велить мені дух мій. Нині і літія в світ приведе помічниця пологів, мужа, що панувать над своїми сусідами буде з роду славетних мужів, породжених з крові моєї. Підступ ховаючи, мовить до нього володарка гера Ти нас обманюєш, мабуть, і слово твоє не справдиться. Тож поклянися великою клятвою тут олімпійцю, що панувать над своїми сусідами буде насправді той, хто сьогодні на світ із жіночого з'явиться лона з роду славетних мужів, породжених з крові твоєї. Так говорила і Зевс лукавства її не помітив Клятвою клявся великою, і часто втім каявся згодом. Гера злетіла тоді стрімголов із вершини Олімпу, в Аргос Ахейський примчала, де знала вона, проживає вельми поважна дружина Стенела, сина Персея. Сьомий вже місяць вона дитину в утробі носила, та завчасу недоноском на світ його вивела гера. Стримавши роди алкмені, і літій туди не пустивши. Звістю цією прийшла до вона і сказала Зевсе, владарю Перунів, я слово вкладу тобі в серце, муж народивсь благородний, що править аргеями має. Це Еврістей нащадок Стенела, сина Персея, парость твоя. Не зле він аргеями правити буде. Мовила так, і серце гірким пройнялось йому болем. Ату кротон вхопив за голову в косах блискучих, гнівом палаючи, люто й великою клятвою клявся, що відтепер на Олімп вже ніколи й на зоряне небо більш не повернеться ата. Що розум усім засліпляє. Мовивши, так розмахнувся, Із високостей зоряних неба Зевс її скинув і вмить на людські вона впала роботи. Часто зітхав через неї, він, бачачи любого сина, що у трудах недостойних служить Еврістеєві мусив. Так же і я, коли шоломосяйний Гектор Великий вою аргейських нещадно винищував перед човнами, а ти забудь я не міг, що розум мені засліпила, а що засліплений був я, і Зевс одібрав брав мені розум, хочу це виправить я, незліченний приносячи викуп. Отже, до бою ставай, заохотивши й інших з собою. Я ж подарунки готовий віддать тобі всі, що, прийшовши вчора до твого намету, назвав Одісей Богосвітлий. А якщо хочеш завжди, хоч трудів ти Ареєвих прагнеш, зараз же слуги дари. З кораблів принесуть, щоб побачив сам ти, які тобі речі я цінні й приємні дарую. Відповідаючи, мовив до нього Ахіл Прутконогий, Сину Атрея, владарю мужів агомемно неславний. Як ти захочеш віддать, як належить мені подарунки, чи при собі їх затримать? Це справа твоя, та згадаймо краще про битву. Не час нам довго про це розмовляти. Чи зволікать цим? Велике бо ще недовершено діло? Знов ви у лавах передніх побачите нині Ахілла, як він фаланги троян мідногострим, трощитиме списом, хай же і кожен із вас ворогів побивати гадає. Відповідаючи, мовив йому Одісей велемудрий, хоч і хоробрий без краю ти, богоподібний, Ахілле, не посилай з ворогами на ще серце хеїв під Іліоном, бо довго триватиме ця безпощадна битва. Якщо між собою зіткнуться фаланги ворожих воїв, а Бог надихає. Тим і другим однакову силу. Краще при кораблях безстрохідних ти дав би ахеям хліба спожити, й вина, В них бо сила й відвага людини. Хто б то спромігся з бійців цілий день, аж до заходу сонця, не підкріпившися їжею, битись весь час з ворогами. Хоч би якої від повин повинен був він бойової. Та мимоволі все тіло йому важніє, охопить голод і спрага його і в утомі ослабнуть коліна. Той же, хто світлим вином і наїдком зміцнить свої сили, битися може завзято цілісінький день з ворогами, серце відважне у грудях його і не знають суглоби втоми, аж поки із поля не зійдуть усі бойового. Тож розпусти тепер воїв і дай їм наказ готувати їжу, дарунки ж свої, хай володар мужів Агамемнон скаже знести на середину зборів, щоб вої ахейські це на власні побачили очі, і ти серцем радів би, перед Аргеями ставши, він хай поклянеться, що ложа дівчини він не торкавсь. Не єднався із нею в коханні, як за звичаєм людським у мужчини з жінками буває. Кай же, Ахіле, у грудях твоїх зласкавішає серце, він же хай щедро тебе у наметі своїм почастує, учтою миру, щоб мав задоволення ти, як належить. Навіть і сам перед іншими ти після цього атріде. Лиш справедливішим станеш, не соромно бо владареві з мужем миритися тим, якого він перший покривдив. В відповідь мовив йому володар мужів Агамемнон. З радістю слухав сьогодні я слово твоє, Лаертіде. Слушно ти міркував і про все розсудив справедливо. Клятву готовий я дати. До цього мій дух мене кличе. Не присягну перед Богом я ложно, а хіл же хай трохи тут зачекає, хоч як трудів він Ареєвих прагне. Та зачекайте, бо й інші, аж поки до нас із наметів всі не прибудуть дари, і ми жертвами клятву не завірим, це, Одісею, тобі доручаю. І вилю довершити. вибери сам юнаків, що найкращих ти між все ахеїв, щоб принесли з корабля подарунки, які ми вчора пообіцяли Ахілові дати, і жінок хай приводять. Ти ж мені швидше Талтібію в стані широким ахеїв, вепро знайди, щоб у жертву зарізати Зевсові й сонцю. Відповідаючи, мовив до нього Ахіл прутконогий. Сину Атрея, владарю мужів агамемно неславний. Краще турботи оці нам до іншого часу відкласти, перепочинок, коли у битві кривавій настане, і люттю такою у грудях моїх не палатиме серце, ще б у полі порубані вої лежать. Щоб Приборкав Гектор Прямів син, коли Зев здарував йому славу. Ви ж на обід закликаєте нас, а я замість того всім наказав би негайно воєм ахейським у поле вийти й на серце битись, а потім, із заходом сонця, щедро подати вечерю, коли за ганьбу помстимося. Та раніше до любого горла мені не полізуть, Страва й напої ніякі. Товариша ж нашого вбито, гострою міддю порубаний, він ногами до входу серед намету мого розпростертий лежить, а навколо товариші його плачуть. Не ушта на думці у мене, а лиш убивство, кров та ворога стогін смертельний. Відповідаючи, мовив йому Одісей велемудрий, сину Пелеїв Ахіле, найкращий із воїв Ахейських, ти й сміливіший за мене, і в битві орудуєш краще списом своїм, але я перевищу тебе небагато розумом. Я бо й раніш народився, і досвідчений більше. Майже терпіння у серці. І слів моїх слухай уважно. Швидко у Січі кривавій ситіють утомою люди, що, як стеблини, їх мідні серпи пожинають по ниві. Жниво ж убогим стає, коли шальки ваги нахиляє зевс, що воїн людських неминучі вирішує судьби. Отже не шлунками мертвих оплакувать треба ахеїв. Надто бо часто один за одним погибають щоденно вої, хто ж і коли б тоді міг от печалі спочити? Тих, що в бою полягли, на похорон треба віддати, твердість зберігши в душі, поплакавши день над померлим. Іншим же, що по жорстокій війні у живих залишились, треба про їжу й пиття пам'ятати. Щоб сили, набравшись, битися ми з ворогами невтомно могли й безустанно, міддю міцною озброєні. Хай же ніхто не бариться в нашому війську надалі і наказів нових не чекає. Зле бо з наказом новим тому буде, хто все ж залишиться біля аргейських човнів. Мерщій же, шикуємося в лави. І на конеборних троян обрушимо зброю Арея. Мовивши так, він двох несторідів узяв із собою і Фелеїда Мегета, і Тоанта, і ще Меріона, і Лікомеда, сина Креонта, ще й Меланіппа, і до намету пішов, Агамемнона, сина Атрея, слово наказів його Переходило тут же у діло. Сім принесли із намету три обіцяних, потім двадцять сяйних казанів, узяли до них коней дванадцять, сім привели ще жінок, обізнаних добре в чудових виробах, Восьма ж по них Брисеїда була Яснолиця. Спереду йшов Одісей, що десять. Відважив талантів золота, інші дарунки несли юні вої ахейські. Все це на площі вони поскладали, тоді Агамемнон встав тим часом Талтібій, голосом схожим на бога, з вепром в руках зупинився перед славним Керманичем Люду. Син же Атреїв рукою. Свій витягши ніж, що звичайно біля великих меча свого піхов, мав завжди з собою, з вепра вепращитини спочатку відрізав і руки здійнявши, ревно до зевса молився, і мовчки сиділи аргеї всі по місцях своїх слів, дослухаючи пильно вождевих. Очі піднісши до неба, Широкого так він молився. Будьте О, за свідків. О, з найвищий з богів, найсильніший, земле і сонце, І ерінії, що в глибині під землею тяжко караєте люд, заложно промовлені клятви. Не доторкався й рукою до дівчини я Брісеїди. Не вимагав ані ложа, ані чогось іншого в неї, досі в наметі моїм залишалась незаймана діва. А як брехливо клянусь, хай пошлють мені вічні богове, лиха багато, як тим, посилають, що клятву, порушив. Мовив цей вепрові горло, розсік він безжальною міддю, і, розмахнувшись у глиб його сивого моря, закинув, рибів поживу, а хіл же, із місця свого підвівшись, до війнолюбих аргеїв з такими звернувся словами. «Зевсе наш батьку, великі ти людям на пасті готуєш, не схвилював би ніколи, так серця мого у грудях, Син Атреїв, не міг би він силою дівчини тої взяти у супереч волі моїй, то, мабуть, могутній Зевс побажав, щоб смертю загинуло стільки ахеїв. Сядьмо ж, обідати, й будьмо готові до справи арея. Мовивши так, розпустив він збори мужів скороспішні. До кораблів своїх швидко усі порозходились вої, а мірмідоняни духом відважні забрали дарунки і на корабель однесли до Ахілла подібного Богу, Все поскладали в наметах і поряд жінок посадили коней же славні візничі, усіх в табуни відігнали, а Брисеїда прекрасна. Немов золота Афродіта, тіло патрокла, побачивши гострою міддю пробите, стужним риданням припала до нього й руками терзала груди і ніжну шию сові і вродливе обличчя, і промовляла крізь сльози жона до богині подібна. Любий патрокле, нещасний, мені із усіх наймиліший. Ішовши із сього намету, живим я тебе залишила, нині ж назад повернувшись, я мертвим тебе зустрічаю. Владаря люду, біда за бідою мене настигає, мужа, якого дали мені батько й шанована мати, Я... Біля міста побачила вбитого гострою міддю, трьох ще уздріла б братів, що моя породила їх мати, серцю любих і їх настигла загиблі днина. Ти ж тамував мені сльози, коли Ахіл прудконогий вбив мого мужа і славне мінета, божистого місто, геть зруйнував. Обіцяв ти мені що за шлюбну дружину, візьме мене сам божистий, Ахіл і, до втії. на кораблях нам справить весілля в краю мірмідонян. Тим то над мертвим тобою мій голубий плачу я гірко. Так промовляла крізь сльози, і жінки усі плакали з нею. Чи над Патроклом, чи більше, над власною кожна бідою. А круг Ахіла зібралась тим часом старшина Ахейська, просячи їжі спожить. Він же, тяжко зітхнувши, одмовився. Прошу, якщо ви готові послухать мене, мої друзі, не закликайте про те. Щоб я вдовольняв своє серце стравами й різним питвом. Велике бо горе у мене. Ждатиму я й перетерплю до самого заходу сонця. Мовивши так, усіх владарів відпустив він від себе. Двоє ж Атрідів лишилося ще й одісей богосвітлий, і До мене і Нестор. Та Фенікс, їздець посивілий, щиро втішали в скороботі його, але був він невтішний серцем, аж поки не кинувся в пащу кривавого бою. Дні спогадавши минулі, він тяжко зітхнув і промовив: Ще так недавно ти сам нещасливий і любий мій друже. Жваво і спритно, обіди смачні у цім ставив наметі передо мною, тоді як усі поспішали ахеї йти на комонних троян з многослізним поривом Арея. Нині лежиш ти порубаний, серце ж моє вже не хоче ані життя, ні наїдків торкнутись, хоч їх тут багато. Прагне тебе лиш. Горя сильнішого я не відчув би, навіть про смерть на вісну мого рідного батька, почувши, що десь у втій далекий рясними слізьми умліває через розлуку із сином, який серед люду чужого задля єлени мерзенної б'ється з троянами збройно. Чи через смерть мого любого сина, що виріс у скірі, Богоподібного неоптолема, якщо він живий ще. Досі у грудях мій дух всечасне живила надія, що біля трої один я загину, далеко від долів, Аргоса кіньми багатого. Ти ж до втії вернешся на кораблях чорнобоких, я сподівався, та й із скіра, сина мого, привезеш і все йому дому покажеш. Високоверхий наш дім і челядь і май на численні. Сам же мій батько Пелей, чи, може, й умер, я гадаю, чи ледь живий тягарем злої старості зігнутий в смутку дні свої лиш переводить, весь час, дожидаючи тільки звістку сумну про смерть свого любого сина почути. Так говорив він крізь сльози, і старішини тяжко зітхали. Кожен з них згадував те, що вдома вони залишили, бачачи сльози їх журні, зглянувся з неба кроніон, і, до Афіни, звернувшись, він слово промовив крилате. Доню моя, невже ти зреклась цього славного мужа? Чи твого серця, Ахіл ані анітрохи уже не турбує. Он, подивись, він сидить між своїх кораблів круторогих, любого друга оплакує. Товариші його інші сіли обідати, він лиш один не торкається їжі. Йди ж бо до нього й солодкої, вливши амброзії в груди, Дай ще й нектару йому, щоб голод його не розславив. Так він Афіні сказав, що й сама того дуже бажала. Наче той сокіл з небес, легкокрилий, швидкий, дзвінколунний, кинулась в простір ефірний, вона, а тим часом Ахеї зброю уже готували для бою, солодкої в груди, Вливши Ахілу амброзії, ще додала і нектару. трохи вона, щоб голод у нього колін не розслабив. Потім вернулась сама до всевладного батька в незрушний дім його, кинулись від кораблів своїх бистрі ахеї, Мов незліченні сніжини, холодні з верховин од зевса сиплються, гнані диханням ефірно ясного борея, без ліку, так от човнів безстрохідних сипнули шоломи, ясно блискучі, горбаті щити, міцно бронного пуклі, панцири і мідяногострі. Довжезні списи єсинові, блиск їх аж неба сягав, і земля сміялась навколо всяєві міді ясної, і грізно гула під ногами воїв, озброївсь також серед них і Ахіл богосвітлий. Заскреготав він зубами, і очі його запалали сяйвом огню пломенистим. А серце проймалося в грудях болем нестерпним, страшним на троян, опанований гнівом, божі надів він дари, над якими Гефест потрудився. Спершу собі на гомілки наклав на голінники мідні, дуже красиві, срібними пряжками їх застебнувши, потім і панцир на груди свої надягнув міцнокутий. Через плече перевісив він срібно цвяхований, мідний, меч свій і щит міцний, і великий також із собою взяв од нього навкруг, як од місяця, сяяло світло. Так же, як перед плавцями у морі десь блисне раптово ватра ясна, що самотньо горить на стоянці пастушій, високо в горах, а тих проти волі далеко від друзів бурі заносять по хвилях багатого рибою моря, так щита хіла, чудовий, оздоблений, гарно світився і сяйвом аж до неба сягав важкого шолома, піднявши, він на чоло надягнув і сяяв шолом конегривий, мов проміниста зоря. золоте. Розвівалось волосся, пишне гефестом майстерно, вправлене в гребінь, в шолома, зброю, надівши, схотів дослідити Ахіл Богосвітлий, чи прилягає, як слід, вона всюди, чи тіло в ній вільно, наче на крилах здіймався у ній поводатор народу. Потім із хову міцне він ратище батьківське вийняв, Довге і важке, ніхто бо, інший не міг і захеїв ним потрясати один лиш Ахіл потрясав Пеліонським ясеном тим, що батьку його із вершин Пеліону дав у дарунок Хірон на смертну загибель героям. Автомедонт же за Алкімом позапрягали тим часом коней. Красиві наділи на них хомути й вудила, їм до ротів, загнуздали і назад до сидінь натягнули Вішки міцні, у руки, схопивши батіг свій блискучий, сплетений, міцно скочив на кінну свою колісницю, а поряд з ним став ахіл у озброєні повнім, сяючи весь обладунком. Немов осяйний гіперіон. І заволав тоді голосом грізним до батьківських коней. Балію й ксанте, подарги далекославній діти. Краще, ніж будь коли нині, старайтесь візничого збою, винести в лави Данаїв, як будемо ситі війною, лиш не покиньте мене. Як патрокла убитим лежати. Відповідь мовив тоді з під ярма йому кінь бистроногий, ксант, понуривши голову, так що густа його грива, впавши за шийника, аж до землі під ярмом досягала, голос людський йому, гера, дала тоді білораменна. Нині врятуємо ще ми тебе, о могутній Ахіле, день же твоєї загибелі близько уже, та не ми в цім винні, а Бог лиш над нами, великий і доля всесильна, не через нашу повільність і не через лінощі наші зброю з патроклових пліч забрали до себе трояни. Син литопиш на косої, поміж богами найкращий, в лавах передніх убив його Гектору, славу оддавши. Хоч би летіли і нарівні ми із диханням зефіра, поміж всіма уважають найшвидшого вітру, та сам ти маєш небавом загинути смертю від бога і мужа. Мовив це Ксант, і Ерінії голос йому перервали. Гнівно коневі тоді відповів Ахіл прутконогий, Нащо це ти смерть мені, Ксанте, віщуєш? Не твій, бо то клопіт. Знаю я й сам, що судилось, мені тут загинуть далеко від свого рідного батька і матері. Та не спинюсь я. Поки не будуть удостель, трояни вже ситі війною. Мовив і з криком погнав Своїх коней він однокопитих.